нічого. Нічого, ну розумієте, коли мені в очі дихають перегаром, ведіть себе нормально всі. Я вас прошу, просто нормально. Сьогодні день рождения, там я то. Стойте теж і так само. Я що, нагрубив кому-то? Я тебе нагрубив? Я стояв рядом, я все чув. Руслан, все нормально. Просто мовчки, мовчки собі, не треба. Ми не по своїй волі теж тут подумаємо. Якби було все спокійно, ми б нас би не було. Це не обов'язково. Шановна громада, ми викликали поліцію для того, щоб розібрала слідча група про правомірність оформлення бюлетнів. Бюлетні з порушенням законодавства, Конституції, і відбувається грабунок вашої бабинці. Грабунок! Розберемось! У мене... Бюлетні не номерні! Все! Ти грамотна жінка! Грамотна жінка! Бюлетні без номерні! Скажіть, щоб мікрофон включили, я все поясню! Ні, ваш товариш, ось ведучий! Мікрофон працював, а тепер його відключив ваш ведучий. Оцей мікрофон. Далі розкажи. Оцей мікрофон. Ви позбавили громаду голосу. Про це говорять кияни, які тут знаходяться. Він юристом себе. Та юрист, я знаю, куплені юристи. Включіть мікрофон. Включіть мікрофон. За шкафом. Люди хочуть... Для громади. Для громади. Це громадські слухання. І має бути... Я тобі кажу, включіть мікрофон. А як голосували? Я тобі ще раз кажу. Ви позбавили слова громаду. Що це таке? Я хочу розповідати. Знаєте, йому зараз провокація і все, і нам кришка.